Доброго здоров'я, шановні подоляни. Є такий вислів: бажані діти у бажаний час. Дуже важливо, щоб люди все в світі планували, але, на жаль, життя все ставить не так, як людині хочеться. І тема сьогоднішньої нашої розмови – це аборти. Це важке слово, але, на жаль, ніхто в світі від таких медичних маніпуляцій не відмовився. Обговорити все, що пов'язано з абортами, і як запобігти небажаній вагітності, ми запросили в студію Ларису Вікторівну Притуляк, заступника головного лікаря акушерської гінекології обласної лікарні. Доброго вам здоров'я. Добрий день. Ларисо Вікторівно, я вас знаю як прекрасного спеціаліста. Ви були головним акушер-гінекологом департаменту охорони здоров'я. Ви багато зробили для організації допомоги вагітним. І на вашу думку, от яка статистика щодо абортів? В нас їх зменшується чи збільшується? Що твориться в області? Офіційно і в нашій області, і в Україні в цілому кількість абортів динамічно зменшується. І на всіх нарадах, в принципі, демонструють там ці криві на графіках, і ми, дивлячись на ці криві, ми можемо пишатися, що десь якась позитивна, динамічна якась робота є. І мало того, в принципі, практично в усіх областях України, і в тому числі і в нашій, діяв проєкт, який завершився декілька років тому, коли ми отримували і засоби контрацепції, і проходило навчання. Практично всі акушер-гінекологи області пройшли навчання з питань контрацепції. І, звичайно, якась санпросвітницька робота, яка велась тоді із вчителями, із сімейними лікарями, із акушерками. Тобто багато було зроблено однозначно. Проте не можемо констатувати, що стан з абортами на сьогоднішній день задовільний. По-перше, статистика, я вважаю, що недостовірна, тому що багато медичних приватних центрів, які, правді в очі гінекологічних, які фактично займаються і виживають зачасту саме на цих маніпуляціях. І жінці подекуди простіше піти в приватний центр, де тихо зробити цю маніпуляцію, ніж ти в державний заклад і офіційно там заводити історію на переривання вагітності. Звичайно, це якийсь моральний аспект завжди існує. І я думаю, що немає жодної жінки, яка з чистою душою спокійно йде на цю маніпуляцію, навіть якщо ця вагітність не бажана і вона позбувається від цієї дитини, то однозначно вона переживає і проходить це через себе, проводить. І тому багато цих маніпуляцій робиться в приватних центрах, і вони фактично не проходять через статистичну звітність. І вони скривають істину статистику. Вони, можливо, і не особливо скривають, але не завжди подають це в звітностях, тому що робити переривання вагітності можуть тільки заклади, які акредитовані, а не всі медичні приватні центри в нас акредитовані. Але на сьогоднішній день не існує контролю за роботою медичних приватних закладів департаментом охорони здоров'я, чи там вони практично не підзвітні на сьогоднішній день, якщо немає скарг і немає якогось скерування в комісії. Ларисівна, в Польщі проведена законодавча заборона абортів. Коли вони, цей закон вступив в них в дію, десь приблизно там на 10 там, чи 12% збільшилась кількість народжених дітей. На якийсь короткий термін. В Україні зараз активно обговорюється закон про заборону абортів. Я, наскільки пам'ятаю, це десь з квітня місяця було подання в Верховній Раді щодо прийняття такого закону. Він не прийнятий. Я є абсолютним противником заборони. Ви, як професіонал, яку маєте думку? Ви знаєте, я з вами згодна в цьому напрямку. Я проти заборони абортів, тому що я не застала момент, коли був у нас вже період в державі, коли аборти були заборонені. Але читаючи багато літератури, як художньої, так і нашої наукової, медичної, акушерської, це був період, коли була заборона офіційна абортів, але коли процвітали кримінальні аборти. І коли було багато ускладнень в жінок, тому що ці аборти робились підпільно, і причому в великих термінах, і причому різними методами, які не зовсім логічні, і, в принципі, ніколи метод заборонений не приводив до нормальних результатів.
І враховуючи, яка тоді був відсоток смертності від абортів, і, до речі, материнська смертність від переривання вагітності від абортів, кримінальних абортів. Від кримінальних абортів тоді був досить високий, і завдяки легалізації цей показник знизився в державі. Повертатись до цього, я не думаю, що доцільно. Методом заборони навряд чи досягнеш нормальних результатів і особливо збільшення народжуваності. Я думаю, що перспектива – це в іншому. Це в збільшенні просвітницької все-таки роботи серед населення, в зростанні культури наших жінок, в формуванні культури свого здоров'я, власного догляду за своїм здоров'ям і в роз'яснювальній роботі, особливо серед підлітків, молоді, тому що дуже багато роблять перші аборти в молодому віці, підлітковому віці, тому що не секрет, що у нас ранній початок статевого життя на сьогоднішній день, подекуди 14-15 в світі, я маю на увазі кругом, я не говорю, що наша область передова, але і в світі, але Україна, до речі, серед європейського регіону хлопчики в Україні чуть ли не раніше, найперші мають дебют статевих відносин, коли Всесвітня організація охорони здоров'я проводила дослідження, то дали такі результати. І тому, в принципі, треба спілкуватися як з дівчатками, так і з хлопчиками і розказувати, розповідати, що є методи контрацепції. Тому що це не лише небажана вагітність, це інфекції, які передаються статевим шляхом. Це і це цілий шлейф потім наслідків, які будуть проходити по життю. І я думаю, що перспектива саме в цим – зростання культури. І в Польщі багато вони добиваються за рахунок того, що все-таки католицизм заперечує переривання вагітності десь в чомусь. І для багатьох він стає бар'єром, але багато приїжджають на медичний туризм в Львівську область до нас, де львівські акушер-гінекологи переривають ці вагітності. Да, і не тільки львівські, але просто треба, я думаю, іншим шляхом іти. Ладно, подивимося сюжет і прокоментуємо його. Покажіть, будь ласка, сюжет. Медики називають Україну символічним бермудським трикутником, у якому нація втрачає третину чоловіків у віці від 40 до 60 років. Природа оберігає слабку стать, яка продовжує рід людський, тому закономірно, що чоловікам відведено прожити на 2-3 роки менше від жінок. Але вони вмирають на 11 літ раніше. Якщо не вплинути на негативну демографічну ситуацію та не врахувати міграційні процеси, то вже до середини цього століття населення країни скоротиться майже на третину. Тим часом Україна катастрофічно старіє. Жінок у віці понад 70 значно більше, аніж 15-річних юнок. Причому лише 10% з числа дівчат-підлітків можна вважати практично здоровими. На тлі невисоких показників народжуваності щороку офіційна статистика реєструє до 40 тисяч перерваних вагітностей. Кожна шоста пара не може мати дітей, але при цьому щороку в Україні фіксують 200 тисяч абортів. Причому кожна десята така небезпечна для життя і здоров'я операція проводиться дівчаткам до 18 років. У нашій області така ж негативна динаміка. Серед підлітків щороку 37-40 абортів і понад 200 пологів. Медики стурбовані із значним поширенням серед осіб репродуктивного віку ВІЛ-інфекції, а також хвороб, які передаються статевим шляхом. Суспільство має врахувати ці негативні тенденції і не лише в родинах та школах, але й у кабінетах служби планування сім'ї, що діють в усіх районах і містах області, проводити гігієнічну і просвітницьку роботу серед підлітків та молоді, формувати у них відповідальну сексуальну культуру. Мені приємно побачити, що лікарі перинатального центру проводять заняття з відвідувачами. У нас, до речі, це постійно. І лікарі центру планування сім'ї, і приходять учні, до нас часті гості. І вони готові працювати з учнями, студентами, студентською молоддю. Тому що в нас і багато, у нас місто молоде достатньо. Знаєте, що навчання, от рівний рівному, коли спілкуються підлітки, який знає щось, який не знає, то навчити того, що не знає, найкраще зможе той, хто знає, чим вчитель. Він його більше слухає. Це доказано. Я думаю, що це добра школа така, яка все-таки змінить ситуацію. Які є покази медичні для проведення аборту? Все-таки є, бувають різні ситуації, коли людина може відмовлятися, але потрібно. От є медичні покази? Однозначно. Ну, насамперед, у нас залишилось дуже мало соціальних показів. Але, в принципі, якщо дівчинка молодше 14 років, якщо жінка старше 48 років,
Якщо важка екстрагенітальна патологія, то радимо перервати цю вагітність, якщо вона не бажана. Подекуди з важкою екстрагенітальною патологією радимо жінці на даному етапі, якщо декомпенсація хвороби, перервати цю вагітність, а згодом, пройшовши реабілітацію, лікування, підготувавшись до планової вагітності, завагітніти і винести нормальну вагітність. Подекуди потрібно якесь хірургічне втручання, а згодом виношування. Подекуди вагітності перериваються, якщо жінка перенесла деякі інфекції на початку вагітності і зрозуміло, що це буде ускладнення якесь для плоду. Залишаються покази певні, так, залишаються певні ж покази, коли переривається вагітність. Ну, це ми говорили про переривання до 12 тижнів. Да. Медикаментозний чи медичний аборт, в залежності від того, на сьогоднішній день в світі віддається перевага все-таки медикаментозному перериванню вагітності, якщо прийде в ранньому терміні жінка, тому що тут мінімальне хірургічне втручання, тут немає ризику такого пошкодження там, тканин, кровотечі, зменшується ризик. І менші наслідки для здоров'я в майбутньому. І існують покази відповідно до постанови Кабінету міністрів про переривання з 12 до 22 тижнів. Це вже в основному йдуть вроджені вади розвитку, які несумісні з життям. Коли зрозуміло, що ця дитина після народження жити не буде і шансів допомогти йому немає, ось тоді ці жінки скеровуються для переривання в цьому терміні. Проте ви розумієте, що є ситуації, коли жінки переривають вагітності, які абсолютно нормально зачаті, і можуть народитися абсолютно здорові діти. Бажано говорити про це, а не про ті ситуації, коли, да, потрібно переривати вагітність. Тому хочеться, щоб все-таки підходили, по-перше, планово. У нас лише, знову ж статистичні дані, що лише 30% дітей, які народжуються, це діти, які заплановані. Тобто жінка приймала там фолієву кислоту, вони з чоловіком перед цим обстежились на інфекції, що передаються статевим шляхом. Вони планово до цього підійшли, вони там вели більш правильний спосіб життя, вони десь оздоровились, поїхали, відпочили, і вони запланували, і вони от отримали вагітність очікувану і бажану, і якусь плановану. А 70% – це все-таки вагітності, які навіть потім вони бажані, але вони, скажімо так, не плановані. Випадкові. Вони не плановані, скажімо. І, звичайно, ця непланована вагітність, це вже не можна говорити про преконцепційну підготовку, коли там жінка приймає там фолієву кислоту за 2 місяці до передбачуваного зачаття для того, щоб уникнути цих проблем з розвитком невральної трубки. Тобто якісь ситуації, коли, да, вони тішаться всі батьки, там дідусі майбутні, бабусі, всі тішаться, що ця вагітність наступила, але вже прийом тої самої фолієвої кислоти вже жінка розпочинає там 6-7 тижнів вагітності, коли виясняє, що вона все-таки вагітна. Або взагалі приходить після 12 тижнів до лікаря і втрачає якісь моменти обстежитись, виявити якусь певну патологію, тому що і в 12 тижнів УЗІ ж робимо, і можливе переривання в 11-12 тижнів, якщо підозрюється хвороба Дауну, наприклад, там збільшений розмір шийної складки. Тобто є ситуації, коли так, цю вагітність бажано перервати, ми хочемо отримати не просто збільшення нації кількісне, а ми хочемо отримати ще й здорових українців в майбутньому. Да. І а потім націю. Ця хвора дитина – велика проблема для родини. І для родини, тому що це ж і цю дитину виховувати, і дуже багато таких родин подекуди розпадаються, коли мама залишається сама з цією хворою дитиною. Але знову ж хочеться сказати, що хочеться звернутися насамперед до молодих наших дітей, до дівчаток, до хлопців, що вони можуть закласти своє здоров'я майбутнє і, в принципі, і спланувати своє життя, тому що родини без дітей – це великі життєві такі проблеми і великі життєві трагедії потім для сімей. І закласти от своє майбутнє своєї родини можна вже тим самим здоровим способом життя, тим самим якимись методами контрацепції, використанням… Обстеженням генетичним… Обстеженням обов'язково, якщо є особливо в родині якісь ситуації, коли народжувались діти з проблемами. І використання банально навіть тих самих кондомів, воно вже дасть і запобігання інфекціям, і плюс запобігання небажаним вагітностям. Лариса Вікторівна, а чим небезпечні аборти? От, які наслідки абортів такі негативні? Чому їх потрібно боятися? Переривання вагітності – це вже для організму гормональний зрив, тому що організм налаштований на продовження роду, проходить перебудова, виробляється власний прогестерон. І тут, коли організм налаштований на виключається функція, працює жовте тіло, росте вже, тут розвивається цей плід, і тут різко він забирається, виходить гормональний облом. Подекуди
порушення менструальної функції потім наступає дуже часто, збої в менструальній функції. Інший – це якщо особливо, якщо аборт шляхом аборта, медичного аборта, коли проходить чи це вишкрібання там, методом кюретажу, в багатьох країнах кюретка вже заборонена практично, і кюретки демонструють, що це інструмент, який не повинен використовуватись, тому що пошкоджується часто ендометрій. Це ризик перфорації. Матку, скажімо так, ну, звичайно, глядачам, да, пошкоджується так, матки. Пошкоджується потім... внутрішня порожнина матки, слизова забирається посилено подекуди, потім наступає патологія ендометрія, тобто слизової, яка вистеляє матку зсередини. І потім навіть наступає вагітність, плідне яйце формується, воно не може причепитись, скажімо так, нормально до матки, імплантуватися за рахунок того, що десь ситуації, коли пошкоджений був ендометрій під час аборта. Подекуди виникає це ж хірургічна маніпуляція, і під час любої хірургічної маніпуляції можуть бути ускладнення, в тому числі особливо якісь аномалії розвитку матки, може бути і та сама перфорація, і тобто прободіння матки, коли проходять... Це негативні наслідки, як для здоров'я жінки, так і для того, щоб потім виношувати... Однозначно. І дуже часто, маючи перший аборт, потім, який ніби тоді вважали, що ще то немає житла, чи потрібно зробити спочатку кар'єру, потрібно закінчити навчання, потрібно не такий чоловік, треба кращого знайти ще обов'язково. А згодом, коли вже і все владналось, і матеріальний статок є, і все є, а коли немає вагітності, потім витрачаються величезні кошти і потім мігрують по лікарях і роками обстежуються і лікуються в бажанні отримати вагітність. Наступно, ще є один сюжет, подивимося і прокоментуємо. Покажіть, будь ласка, сюжет. Контрацепція – це взаємна відповідальність партнерів. Незахищена статева поведінка може затьмарити або зіпсувати їх плани на щасливе подружнє життя і майбутніх дітей. Вже не кажучи про смертельно небезпечні недуги, до яких веде така поведінка ризику. І все ж фахівці наголошують – навіть пари зі стажем часом не обізнані у питанні контрацепції. Зі ста жінок репродуктивного віку – 36 не використовують жодних контрацептивів. Між тим, арсенал цих засобів неймовірно зріс за останні десятиліття. Вибрати найприйнятніший допоможе лікар, враховуючи індивідуальні потреби. Усе залежить від того, чи є у вас діти, або, наприклад, скільки партнерів. Жінка може отримати таку консультацію у гінеколога, чоловік – уролога, подружжя – у центрі планування сім'ї, що діють у кожному районі. Є природні, біологічні методи, але їх надійність доволі невисока. Або ж добре відомий і розповсюджений серед молоді презерватив. Він, звісно, може вберегти від небажаної вагітності і різних інфекцій, якщо не пошкоджений та якісний. Користуються попитом у жінок внутрішньоматкові спіралі, але такий спосіб захисту підходить не всім. У комбінованих оральних контрацептивів показники щодо застосування майже не обмежені, але перед призначенням гормональних препаратів необхідна обов'язкова консультація лікаря. До речі, в Європі комбіновані оральні контрацептиви найбільш затребувані, а в нас ними користуються лише 4% жінок. Яка в нас ситуація з, ну, з тим, щоб не мати небажану вагітність? Вона відповідає от таким даним, про які сказали журналісти? У нас дійсно мало жінок? Звичайно, журналісти наші об'єктивні, вони абсолютно достовірну інформацію надали. Да, вона... Але справді гормональна контрацепція серед молоді не особливо поширена. І внутріматкові контрацептиви, там, спіралі, не особливо і не дуже часто рекомендовані молодим дівчаткам. Тобто це вже більш використовують ці засоби, ті пари, які живуть в шлюбі, після народження дітей. Так. І, звичайно, гормональні контрацептиви є низькодозовані на сьогоднішній день, сучасні, з мінімальною дозою гормонів, які дівчатка можуть приймати, які навпаки, які вважається, що вони дають можливість підтримати роботу яєчників, вони захищають яєчник, вони в майбутньому підтримують і регулюють менструальний цикл, тому що у дівчаток на фоні стресів, на фоні навчання в наших школах, в них дуже часто і порушення менструальної функції. І контрацептиви гормональні мають бути обов'язково підібрані лікарем, тому що це дуже індивідуально. А чому вони не користуються, на вашу думку? Чому 4%?
Чому 4%? Ну, по-перше, дівчатка вважають, що якщо в них не дуже регулярне статеве життя, якщо в них там декілька статевих актів, то навіщо ж там кожен день? Там або є пілюлі, пігулки, які приймаються 21 день і 7 днів перерви, або які приймаються в безперервному режимі 28 днів, і потім знову починається нова упаковка. Навіщо ж пити щодня таблетку, якщо я там раз в місяць чи два рази в місяць маю статевий акт, все вважають, що мене пронесе. От хтось там може завагітніти, а в мене це зрозуміло. Все, я проскочу. Да. А ціна вони, цих препаратів, вона доступна? Чи якщо є різні препарати, і в залежності від фірм-виробників, і повірте, що набагато вона доступніша, ніж потім мати наслідки від аборта, від небажаної вагітності. Наслідки, які можуть бути фізичні, і наслідки, які будуть моральні. Тому що я не думаю, що існує жінка, яка, перервавши вагітність, хоч раз в житті про це не пошкодувала, і яку хоч раз десь совість не помучила. Я думаю, що таких не існує. Освіченість тут грає роль. Тобто низький рівень освіти, треба признати це. Однозначно. Я думаю, що наша передача змінить трошки погляд. Однозначно, так. А є якісь негативні наслідки від контрацептивних засобів? От на вашу думку, вже як фахівця з досвідом. Ви розумієте, що якщо засіб є побічні якісь дії, і треба, тому й має підбирати лікар, тому й не бажано просто піти в аптеку, хоч в нас це на сьогоднішній день препарати, які продаються без рецептів, проте необхідно підібрати, тому що є певна патологія, коли гормональні контрацептиви не дуже бажані, це якісь проблеми з печінкою, це якщо навіть дівчатка, в яких порушене згортання крові, в яких є варикоз, що може бути і в молодому віці також, тоді необхідно все-таки відмовитися від гормональних контрацептивів, підібрати інші методи контрацепції. І, звичайно, дуже хотілося б, щоб була довіра до лікаря, і кожна дівчинка, от у нас дівчатка ж такі, що мають свого там перукаря, мають манікюршу, ще бажано б, щоб ще знали, що треба мати свого акушер-гінеколога. І якщо вже ти розпочав статеве життя, то необхідно хоча б раз в рік піти, проконсультуватися, здати мазки, пройти огляд і отримати в тому числі і консультацію по контрацепції, якщо в цей момент в тебе не стоїть питання про бажану вагітність. Ларисина, хто надає такі консультації, де їх отримати можна? Це мережа, Шепетівка, Кам'янець і Хмельницький? Чи? Ну, це ми говоримо про центри планування сім'ї. Проте кабінети існують в усіх районних лікарнях. Лікарі, акушер-гінекологи є в усіх районних лікарнях, абсолютно без виключення. І дати консультацію по контрацепції може любий лікар, акушер-гінеколог. Всі абсолютно лікарі, акушер-гінекологи підготовлені з цих питань. І по місцю проживання до свого дільничого гінеколога може кожна дівчинка звернутися. При бажанні чи в служби довіри молоді, і чи підійти в центри планування сім'ї, де також їх приймуть. Якщо незалежно від пропусків, абсолютно, центри планування консультації сім'ї. В нас, навіть наш обласний центр планування сім'ї, готовий кожну дівчинку, яка прийде, дати їй консультацію. У нас існують там лікарі, ведуть прийом щодня. І я запрошую просто дівчаток приходити, проконсультуватись, отримати кваліфіковану консультацію і почувати себе. Ну, треба похід в Європу починати з себе. Абсолютно. Культуру особисту формувати, культуру статевого життя, культуру власного здоров'я і формування власного здоров'я і охорони власного здоров'я, європейську культуру, потрібно формувати ще починаючи з підліткового віку чи там з свого молодого віку. Я думаю, що похід до акушер-гінеколога – це стане свідченням культури людини, особистості, дівчинки. І я дуже хочу, щоб це в нас сталося і відбулося в нашій області. Ларисина, я дякую вам за участь в цій програмі. І я думаю, що всі, хто її подивився, вони отримали. Вона була насичена інформацією, треба це признати. Але вона була простою, доступною і зрозумілою. Шановні подоляни, пам'ятайте про те, що існує прекрасна акушерсько-гінекологічна служба в області, і допомога пов'язана з підбором контрацепції, з тим, щоб ви зробили все для того, щоб не мати небажаної вагітності. Це, бачите, яке питання принципове для ваших родин, да й потім для подальшого вашого здоров'я. Звертайтесь в перинатальні центри, в Хмельницький обласний перинатальний центр, який розташований на території обласної лікарні, де вам завжди готові будуть надати консультацію і допомогу з цих питань. Бажаю вам здоров'я і до нових зустрічей. Дякую. До побачення. До побачення.